Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З настанням зими і з святами, звичайно, хочеться, аби наша оселя була прикрашена гарним, хвойним чимось, так, оздобленням. Щоб це, можливо, була флористична композиція, чи це, можливо, був вінок. Сьогодні до нашої студії ми запросили флористку, яка знає точно, якою повинна бути композиція для вашої оселі, аби вона дала вам більше настрою. Це Вікторія Лісних. Дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Ви знаєтесь на дизайні, дуже добре розбираєтеся у тих матеріалах, з яких повинна бути зроблена гарна композиція. Тож сьогодні, я думаю, ми зможемо розказати і показати, що ж можна зробити для тих людей, які, можливо, з якихось причин вирішили, що не на часі, чи вирішили, що не треба цього робити, але все одно хочеться додати хоча б трошечки гарного настрою, адже і зима, і те, що навкруги, воно повинно нас надихати, правда? Так, дякую, да, дякую за запрошення. Головне, зараз немає ніяких правил, ось що тільки так, а отак ми не робимо. Ні, все це залежить від вас, ось що вам якось до серця доторкнеться, а чого ви бажаєте, саме те ви маєте змогу зробити. Звісно, а ялинка – це завжди Новий рік. Якщо ми чуємо її аромат, якщо ми відчуваємо, що вже повно мандаринів, то, ну, значить, скоро Новий рік. А що ми можемо зробити? Звісно, це завжди коло. Це завжди те, що буде в тренді, буде завжди доречно. А ви, от як зараз, можете цей віночок покласти на стіл, додати сюди ще там якусь вазу чи квітку, чи він залишити так. Він такий великий, він такий гарний. І я хотіла ще, знаєте, звернути вашу увагу, що він зроблений не лише з голочок однієї рослини, а тут їх багато і виглядає він дуже привабливо. Тобто самі голочки, вони виглядають в одному букеті так, а в іншому букеті можуть виглядати інакше. А коли ми поєднуємо, коли ми робимо ось такі мікс і сюди додаємо різні листочки. Ось тут Вікторія додала яскравих таких кольорів, це такі бордові листочки, і додала туди натуральні шишечки. І ще можна пов'язати це в тон стрічкою, ось тою стрічкою, яка тут є. Так. І це все, це вже виглядає огарно, і можна сюди чи вазу поставити з свічкою, наприклад, так? А тим більше ми знаємо, що відключення можуть бути. Зараз свічки не просто в тренді, а вони це вже стали необхідністю, і ми маємо романтику кожного дня, тому чому б ні, так? Ось та свічка може бути, велика може бути свічка. Для такого букету, мені здається, що велика свічка якраз буде добре. Так, та, яка залишиться на всі свята, ви поступово вона буде в нас горіти і давати нам таке відчуття дуже домашнє, затишне, уюту. Ось, а ось ці чудові листочки, вони теж живі, це квітка, вона взимку набуває ось такого кольору. Квітка? Да. Я думала, що це якась рослинка, ну, дерево, можливо, листя. Ні, це, так? А це, ну, квітка. Не дуже дерево, так, він, ну, десь ось такого розміру. Не дуже дуже гарно це виглядає, а в поєднанні так просто чудово. Я просто думаю, що, можливо, не всі побачили, з чого складений цей вінок. Можемо ми, Вікторія, його Звісно. Підняти? А давайте ми так зробимо, щоб всім було видно. І ми його ось так сюди понесемо, так? І я хочу вам ближче показати, як це все виглядає гарно. Подивіться, ми ж його можемо підвісити. Якщо у вас десь є на дверях така можливість повісити такий віночок гарний, це просто буде і прекрасно, і, ну, і пахнути, і взагалі так. Ви будете себе зовсім інакше почувати. І якщо люди зараз мають стрес чи дуже хвилюються, то саме ось такий запах, він трошки буде нагадувати про свята, про те, що треба і дихати цим, так, і просто насолоджуватися тим, що поблизу вас є рідні та близькі люди. Ну, якщо такого немає, то ви просто можете зробити, ну, такий букет, аби просто наблизити той час. Так, а ось дійсно, тут же не тільки ялиночка, тут є ялевець.
ось є отака от магонія, також тут є ялинка з дуже такими довжелезними такими голочками. Саме тому не треба купувати щось одне, можливо, у вас немає, ну, як би зараз такої нагоди чи часу, але завжди можна знайти десь маленькі гілочки, там маленькі зараз, як вже продають у наборах, і зробити самотужки. Це так, не складно, а дуже це гарно є... виглядає. І що мені завжди подобається у ваших роботах, це максимальна натуральність. Ви намагаєтесь зробити натуральний букет, з чого б то не було, і в будь-який час. Да. Ну, вона на часі, натуральність на часі завжди. Вона, мені здається, це буде ще більше, тому... Не бійтеся, з таким віночком ви завжди будете у тренді. Так, і тут іще що, можна трошечки додати, отак як ви це зробили, додати яскравих елементів. Це можуть бути малесенькі кульки, чи це можуть бути стрічечки яскраві, чи ось така рослинка, яка буде виділяти, не тільки зелений колір додавати, а ще буде виділятися, наприклад, яскравим якимось, чи червоний це буде, чи це коричневий, чи бордовий колір, сірий може бути, так, і і все це виглядатиме дуже гармонійно у всьому букеті, і ви зможете ним користуватися ще довго. Так, це дуже легко змінити. Я зараз взяла ось таку підвіску. І саме так, вже під колір вашого помешкання, під ваші, там, якщо ви... користуєтеся, любите там домашній текстиль, то ви легко ці стрічки можете змінити на щось ось таке. І замість них буде у нас ось така. Ой, як гарно. А бачите, серединка така додається, ну це теж зробити можна, звичайно. Так. Великий такий аксесуар, я би так сказала, додаток до нашого вінка, але він за розмірами і за формою фактурою дуже підходить. Ось так, бачите, він виглядає, і ось таку прикрасу можна повісити, якщо у вас може бути альтернатива. Ну, замість стрічки це може бути ось така прикраса. Це робиться і вручну також, це можна взяти нитки, і як макраме хтось вміє плести та зробити. Так, нічого ми не змінюємо, окрім стрічок. Вінок, він як був, так він і залишився, але якщо зараз це поєднання такого бордового та коричневого кольорів, а це буде більш світліший, це буде таким молочний відтинок, і він, якщо у вас, допустим, більше світла у селі, він вам підійде більше. Ну так, можна замість таких акцентів на бордовий колір додати ще і таких світлих. Але все одно ви все робите в одній гамі. Пані Вікторія, от я хотіла якраз запитати, є майстри, які хочуть навпаки виділяти? Тобто є на контрасті, так, а є щось в одній гамі. Як вам більше подобається і на ваш погляд, от що зараз наразі більше підходить? Ну, якщо побачити якісь модні покази, то там блищить все. Ось взагалі все. Блищить, випромінює, сіяє. Це дуже величезна купа всіякого блиску. Але я розумію, що зараз не всім це відгукнеться. Ні всіх є це бажання блищати і випромінювати. І навіть якщо є бажання, немає сил. Ну, на жаль, так. Тому, звичайно, те, що завжди виручає, те, що завжди в нас є, те, що завжди ми можемо побачити поруч, це така звісна природна краса, яку не треба так ось дуже прикрашати, вона вже красива, вона така є. Так, сама по собі. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Вікторія. А я хотіла ще про що сказати. Справді, цього року так сталося, що багато чого не на часі, і хтось, можливо, ялинку не ставить, і взагалі про це не думає, і хтось вважає, що не до того, справді так і є. Але що ще хотілося б? Хотілося б, щоб люди розуміли,
Так, справді не на часі. Але коли ми почнемо робити цей букет, то ми зможемо віддатися творчості. Так. І хоча б трошки через оті маніпуляції рук ми зможемо інакше поставитися до усього, що відбувається в нашому житті. Ми хоча б спокійнішими будемо на деякий час. І це теж добре. Навіть якщо є біля вас діти, то взагалі потрібно це робити. Треба себе заставити, треба змусити, треба пройти через те, що не можу і не хочу, і не буду, а зробити. І якщо у вас немає дітей поблизу і поруч, все одно для себе, чи ви хоча б є, і треба це зробити. Так, цей час повинен бути. Так, ми все рівно залишаємося маленькими діточками, і Новий рік – це зараз якась та нагода, коли ми свого маленького того хлопчика чи дівчинку можемо побалувати тим, що ми зробимо ось таку прикрасу. Не обов'язково її робити такий величезний, в мене так якось вийшло. Ну, бачите, так, а ви цим займаєтесь професійно, тому я думаю, що і завжди є ідеї, і матеріали також присутні, то вам хочеться зробити багато чого, багато чого особливого. От я знаю, що у вас часто так було, що були такі спеціальні основи для того, щоб робити декор, для того, щоб робити дизайнерські прикраси. Чи цього року ви це саме робили, чи це також стало не на часі? Зараз цієї основи немає, я вирішила її зробити сама. Це теж саме те, про що ви казали, це відволікає, це на цей час, коли я роблю. В мене є якось зовсім інші бажання. В мене з'являються сили, в мене з'являється бажання посміхатися. Хоч потрошечку, хоч як воно є, але всміхнутися. Тому що це мені подобається, це я завжди роблю з задоволенням. І я, звісно, не забуваю, що і де я знаходжуся, що сталося, що відбувається. Але це воно дає сил. Так і треба, щоб було, звичайно, пані Вікторія. А якщо ми можемо, навіть якщо не можемо, то треба брати і робити. Бо інакше, то вже буде інша справа, в нас не буде стільки сил. А нам треба їх десь брати звідкись. І, звичайно, що кожен по-своєму це може зробити. Якщо ви вмієте, то можна комусь подарувати і зробити радість, хоча б невеличку. Якщо ви сталося вже так, що свята і без нічого, то теж треба надолужити, треба знайти ось такий матеріал, щоб це була основа, зробити, можливо, не такий великий, а маленький, додати туди чогось гарного, а можливо, ще додати світлодіодні прикраси, які будуть актуальні цього року. Так, як ніколи. Бо свічка, вона має здатність догоріти, а світлодіодні, якийсь час, це теж, звісно, що треба змінювати батарейки, але все одно погорять. Не так швидко це все буде. А з приводу того, як пахнуть ось ці натуральні прикраси дизайнерські, то це завжди вигідно, коли ми маємо щось натуральне. Але багато людей зараз переходять на штучні вироби і стараються зі штучних щось робити. У вас, мабуть, немає такого бажання робити зі штучних. Чому? Якщо це прикраса, скажімо, для вітрини магазину чи щось таке, то, звісно, там це буде дуже до речі. Для себе я вибрала ось все натуральне, це подобається мені, але якщо є якісь інші там ставлення, якісь інші побажання, то, звісно, чому ні. Ви знаєте, пані Вікторія, так пахне розкривається ось цей букет, ця флористична композиція, чи вінок, можна так його назвати, що справді відчуття одразу інші. І ми надихаємось, насолоджуємось, набираємось енергії від тих природних матеріалів, і вони нам дають можливість щось робити ще і надалі. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, презентували ось цю красу, і ми могли так само звернутися до наших глядачів, щоб вони або таку зробили собі прикрасу, або іншу, звичайно, будь-яку. Але хотілося, щоб також у вас був невеличкий настрій. Нехай він з'явиться ненадовго, але щоб він був обов'язково. Побажання для українців, будь ласка.
Ох, ну, в нас зараз єдина мета, наша спільна, наша дуже важлива, тому, звісно, це побажання миру. Для того, щоб цього дістатися, треба сили, треба здоров'я, треба спокій. Тому, повторюся, не бійтеся свою внутрішню дитину пестувати якимись такими маленькими дрібничками. Зараз от саме той час, зараз Різдво, зараз Новий рік, коли ви можете це зробити і згадати себе. От. Це цей час, це відчуття свята, котре от наближається, це буде завжди доречно, буде завжди на часі. Тому що коли ми маємо сили, ми зможемо все. Вікторія Лісник сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що так нас надихнули. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.